Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Я хочу запросити всіх вас до молитви перед нашим заняттям. Будемо молитися. Благословене ім'я Твоє, наш Бог, Творець. Ти скеля наша, твердиня наша. Ти Бог над часом. Ти Бог над всіма подіями, які відбуваються на землі. Господь, в Твоїх руках доля кожного жителів землі і кожної події. Я прошу Тебе, благослови це слово, яке Ти для нас дарував, роздумувати над ним і Тебе прославити, живого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Ми з вами продовжуємо вивчення книги «Об'явлення». І ми сьогодні будемо роздумувати над 10 розділом. Я думаю, що ми зможемо пройти його за одне заняття. Розділ, який поставлений між 6-ю сурмою і 7-ю сурмою. Як і була інтерлюдія в попередніх розділах між судами, Івану показана певна зупинка, перерва. І йому показане було інше видіння. Не просто показано, а в цьому видінні він є сам учасником. Тому що йому буде запропоновано з'їсти книгу, яка була в руках потужного ангела. 9-й розділ для нас описаний страшними подіями тут на землі. Дехто із богословів називає цей розділ «Це пекло на землі», коли сурма 5 і 6 сурмила звершалися на землі суди Божі. Була сарана, були коні, які мали надзвичайні характеристики. І основна ціль їх – це знищувати жителів землі. І результат цього знищення, 9 розділ, 18 вірш, і побита була третина людей від цих трьох поразок. Ми бачимо, що рахуючи від перших початок і далі сурми, і перед сьомою сурмою, приблизно, або можемо навіть казати, більша половина жителів на землі знищена. Також частина моря, трави, дерев. І ось Івану показано інше видіння. 10 розділ з першого вірша. Я бачив іншого потужного ангела, що сходив із неба, був одягнений в хмару, над його головою веселка була, а обличчя його, мов, стовпи вогняні. І мав у руці свою книжку розгорнену, і він поставив свою праву ногу на море, а ліву на землю. І закричав гучним голосом, як лев, той речить. І як він закричав, то заговорили 7 громів голосами своїми. І як заговорили 7 громів голосами своїми, я хотів писати. Та я почув голос із неба, що до мене казав, запечатаю те, що 7 громів казали, і того не пиши. А ангел, що я бачив його, як стояв він на морі, на землі, зняв до неба правицю свою. Та й поклявся живучим по вічні віки, який створив небо та те, що на ньому, і землю та те, що на ній, і море, і що в нім, що вже часу не буде. А дня голосу 7-го ангела, коли він засурмить, довершиться Божа таємниця, як він благовістив своїм рабам пророкам. І голос, що я чув його з неба, став знов говорити зі мною і казати, піди та візьми розгорнену книжку з руки ангела, що стоїть на морі й землі. І пішов я до ангела і промовив йому, щоб дав мені книжку. А він мені каже, візьми і з'їж її, і гіркість учинить вона для твого живота, та в устах твоїх буде солодка, як мед. І я взяв з руки ангела книжку та з'їв її. І була вона в устах моїх, немов мед той, солодка. А коли її з'їв, вона гіркість зробила в моїм животі. І сказали мені, ти мусиш знову пророкувати про народи,
і поган, і язики, і про багато царів. Івану було показано видіння і таке враження, якби він знаходиться на землі. Тому що ми бачимо ангела, що сходив з неба. Він стояв на морі і на землі. Дуже потужний ангел, який мав величезну владу, і він мав з собою книгу. Або в перекладі, в оригіналі звучить не просто книга, як маленька книжечка, зменшена форма чогось, зменшена форма книги. І він проголосив дещо, а потім дав цю книгу їсти Івану. І результат того, що він з'їв, гіркість зробила в животі моєму, але в устах вона була солодка, як мед. Що це за книга? Що це за ангел? Ми будемо сьогодні з вами досліджувати. Перший вірш 10 розділу. Я бачив іншого. Звертаю увагу на слово «іншого». Іншого слово важливе в тому, що тут вказано на ангела з певної групи ангелів. Не в розумінні інший із зовсім іншого походження природи. Але це був інший потужний. Він був більший, він був потужніший, але він являвся ангелом. І звідки він сходив? Він сходив з неба. Тобто логічно заключити, що Іван спостерігав це з землі або десь нижче неба. І його описання, він одягнений в хмару, над його головою веселка була, а обличчя його, як стовпи вогняні. Коли ми бачимо це славне описання, дехто із тлумачів схиляється говорити це, як про явлення самого Ісуса Христа. Але слово «інший ангел» вказує на те, що він являвся ангелом. І як завжди, я не настоюю на своїй думці, але даю для всіх нас це місце для роздумів, щоб ми могли дослідити його. Тому те, що він одягнений, що на ньому було, вказано на те, що він був славний, славетний ангел. Хоча був і ангелом. Що він був одягнений? Хмару. Над його головою веселка була, а обличчя його, як ступи вогняні. Сам ангел такою потугою був ангелом присутності Божої. Дивіться, як говорить нам писання в об'явленні 5 розділ з 2 вірша. Я бачив потужного ангела, що казав, є той, хто гідний розгорнути книгу. Тобто, це не були із числа ангелів, які трубили, чи щось робили, але які були специфічно послані для певної місії. І тут про нього говориться потужний ангел, об'явлення 5 розділ, 2 вірш. 18 розділ, 1 вірш. Після цього побачив я іншого ангела, що мав владу велику. Інший ангел. Він так само був ангелом, але він був інший із певної групи ангелів. Щоб нам відрізнити, що це були інші особи. 20 розділ, 1 вірш цієї самої книги. І бачив я ангела, що сходив з неба і мав ключа від безодні. Цей ангел був наділений владою зв'язати сатану і диявола і вкинути його у безодню на 1000 років. Тобто ми бачимо, писанням показує, що ангели і сам противник, вони є творіння. Але коли Бог наділяє певне творіння владою певною, то навіть ангел має владу взяти і диявола взяти і вкинути у безодню. Ми деколи робимо помилку, коли ми прирівнюємо творіння до Творця. Ще раз хочу наголосити, наш противник – це є творіння. Наш Бог – це Творець. І між ними
немає рівномірної боротьби або змагання. Достатньо творцю наділити владою одного ангела, і він зробить справу, скувавши, зв'язавши противника і вкинувши його у безодню. Господь, наш Ісус Христос, описаний в багатьох місцях, як той, чиє обличчя сіяє, чия голова світиться. І це не вказує на те, що він тут з'явився, але вказує на те, що різним ангелам наділена різний рівень слави. Другий вірш. І мав у руці свою книжку розгорнену. Або інші переклади кажуть little book, або книжечку, тому що вона різниця від книги, яку розкрив Агнець у п'ятому розділі об'явлення. Там сказана книга. Чи це є різні книги? Ми так само не можемо з певністю 100% затвердити, сказати, що так. Але там книга ця була загорнута, запечатана. Ця книга тут розгорнута. Можливо, це та сама книга, тому що вже пройшли певний період, і коли ця книга розгорталася, печатки знімалися, то йшли суди на землю. І ми бачимо, що всі суди відкриті зараз. Все об'явлено. І цю книгу мав розкрити Агнець, який мав право на володіння всієї вселенною. Він один достойний. Третій вірш. І закричав гучним голосом, як лев той кричить. Як він закричав, то заговорили 7 громів і голосами своїми. Ми бачимо, ще щось вказує на потужність цього ангела. Те, що він однією ногою став на море, іншу на землю. Така величезна влада йому була дана. І він закричав голосом, як кричить лев. Часто гучні голоси вписані, вони зрівнюються до рева лева. Я думаю, багато з нас навіть чули у звірінцях в зоопарку рев лева. Він надзвичайно потужний, і він вселяє страх навіть в людей, які слухають цей рев. І тут Іван нам описує цей голос, як рев, що ричить. І він закричав, і заговорили 7 громів голосами своїми. Що це за громи, писання нам не каже. Про що вони сказали, ми не знаємо. Більше того, Іван був застережений, що він не писав того, що говорили ці громи. Четвертий вірш. А як заговорили 7 громів голосами своїми, я хотів писати. Та я почув голос із неба, що до мене казав, запечатаю це, що 7 громів казали. І того не пиши. Ми бачимо, небагато в об'явленні таємниць або подій, які залишаються нерозкритими. І одне, що залишається нерозкритим, це ось цих голоси 7 громів. Вони прогриміли, і Іван зрозумів їх, тому що він готовий був писати, але йому наказ був не робити цього, не пиши. Хоча на початку цієї книги, перший розділ, 19 вірш, сам Ісус Христос сказав йому, напиши, що ти бачив і що є, і що має бути по цьому. Коли ця таємниця буде розкрита, ми будемо далі дивитися в цій книзі. Але тут нам немає тлумачення про те, що було сказано. В Старому заповіті ми читаємо місця, де Бог прямо казав людям, які надзвичайно цікавляться, що буде. Що буде після цього? Які події останнього часу? Це питалися в Ісуса учні. І від них це було закрито. Їм було сказано, ось це, воно належить Отцеві. Вам не дано знати. Але вам дано завдання. Коли Дух Святий зійде на вас, проповідуйте Євангеліє, будьте моїми свідками.
те, що отець поклав своїй владі, і він має владу єдиний, який може розкривати це, або доручати посланникам говорити щось. Даниїлу так само було вказано певне видіння сховати, не тлумачити його. Даниїла 8 розділ 26 вірш. А видіння вечора та ранку. Ти сховай це видіння. Сховай його. Даниїла 12 розділ 4 і 9 вірш. Ти, Даниїле, заховай ці слова і запечати цю книгу аж до певного часу. Дехто з тлумачів навіть каже, що це книга Даниїлова або ця частина його книги, яка запечатана. Ми не можемо на цьому стояти, тому що нам ніде в Писанні більше не каже про те, що це якраз ця книга. І об'явлення 22 розділ 10 вірш, сам Ісус сказав до мене, не запечатуй слів пророцтва цього, тому що це все завершується, все йде до кінця. Хай це буде відомо людям, що суди мої пройшли, проходять, і будуть проходити. І тому те, що говорили Сімгурові, ми тлумачити не будемо, тому що ми не знаємо. Запечатано. Далі в цій книзі нам, можливо, будуть дані натяки, про що було сказано. П'ятий розділ. Ангел, що я бачив його, як стояв він на морі і на землі, зняв до неба правицю свою. Ангел хоче щось сказати. Більше того, він не просто хоче сказати, а він хоче сказати щось з клятвою. Коли люди клялися не тільки в Біблії ім'ям Божим або Богом, то вони піднімали праву руку. І ми знаємо, це навіть було серед людей, які в Бога не вірили, Бога Творця неба і землі. Вони так само піднімали руку для клятви. Так само робиться і в певних країнах, і в цій країні, де ми живемо. Підніми праву руку і скажи це чи інше слово. Навіть Даниїла, 12 розділ, 7 вірш, показаний був муж, який підняв дві руки до неба. Тобто вказував на Творця неба і землі, який все створив, який закликав його в свідки. І читаємо далі, що цей ангел казав. Та й поклявся живучим по вічні віки, який створив небо та все, що на ньому, землю та те, що на ній. І море, і все, що в нім. І що він сказав? Що вже часу не буде. Ми знаємо, мужі Божі, вони піднімали руку і клялися. Авраам. Ми читаємо, сам Бог піднімав руку в розумінні того, що він хотів виголосити клятву, яка не зміниться. Про що він казав? Візьмемо вихід 6 розділ 8 вірш. Він казав, що я веду вас до того краю, що про нього я підняв свою руку і клявся Аврааму. Вашим батькам, що я вам дам цей край. В числах це саме повторюється. І в числах навіть Господь поклявся тим людям, що вони не війдуть в обітовану землю, яку він обіцяв батькам, через їхній гріх, а війдуть їхні діти. Підняття правої руки і те, що говорив ангел, це справді правда. Що він говорив? Що вже часу не буде. Тобто все, про що говорили пророки, про що звіщалося, воно піде до кінця. В розумінні того, що не буде затримки, не буде по-англійськи delay. Тобто все виконається. Не просто, що час як субстанція зникне. Хоча це станеться, ми знаємо це, що все буде зупинене. Небо і земля пройдуть. Час пройде, вічність настане. Де не буде рахування рокам. Але тут нам говориться про те, що не буде більше відкладатися виконання чогось. Сьомий вірш. А дня голосу сьомого ангела, коли він засурмить, довершиться Божа таємниця, як він благовістив своїм рабам-пророкам. Дня голосу сьомого ангела. Де написано про сьомого ангела? В 11 розділі 15 вірші. І вся ця вставка, вона нам говорить про те, що стається між шостою і сьомою сурмою. Що буде, довершиться таємниця. Таємниця Божа. Таємниця – це те, що заховане. Воно заховане до певного часу.
Візьмемо апостола Павла, який казав про будівництво церкви як таємницю. Про те, що язичники, погани, вони стають частиною народу Божого. Це так само була таємниця для євреїв незрозуміла, для апостолів незрозуміла, коли аж Бог не пояснив апостолу Петру. І потім цю таємницю знав апостол Павло, і про що він звіщав. Коли він про неї звістив і розкрив, це не означає, що вона залишилась таємницею. Але на протязі віків ця таємниця була захована. Що тут за таємниця, ми можемо тільки припустити. Це Божа таємниця про суди, які йдуть на цю землю. Про те, що Господь завершить всю свою справу. Амос колись сказав, 3 розділ 7 вірш, «Бо не чинить нічого Господь Бог, не виявивши таємниці своїм рабам-пророкам». Багато пророків і свідків говорили, що має статися. І ось воно відбувається в книзі об'явлення. Багато чого ці пророки, які звіщали, вони до кінця цього не розуміли. Але нам відкрито, ми про це читаємо. Нам писання пояснює, що відбувається. Ми деколи хочемо зробити або утаємничити цю книгу настільки, що ми не знаємо взагалі, про що тут говориться. Але багато речей нам відкрито. Історія церкви або послання семи церквам. Те, що на небі, перед престолом Божим, які будуть суди на цю землю. Коли вони будуть відбуватися, ми будемо знати, що це за суди, тому що нам наперед було сказано. Ми про це читаємо. І все це було сказано пророкам, рабам. Бог нічого не залишив закритим для них. І ось те, про що вони говорили, починає відбуватися. 8 вірш. «І голос, що я чув з неба, став знов говорити зі мною, казати, піди та візьми розгорнуту книжку з руки ангела, що стоїть на морі і землі». Ми часто чуємо цей вислів тут «голос з неба», або «я чув голос», або «голос до мене говорив». В різних випадках цей голос, він лунає від інших особ. В першому розділі це був голос Ісуса Христа, який як грім був. Голос з неба часто говорить нам від голос самого Бога, від престолу. Голос, який лунав від жертвенника. І тут знову голос, який наказує Івану щось зробити. Візьми розгорну книжку, що стоїть від ангела, що стоїть на морі, на землі. І що зробити? 9 вірш. І пішов я до ангела, промов йому, щоб дав мені книгу. І він мені каже, візьми і з'їж її. І гіркість учинить вона для твого живота, та в устах твоїх буде солодка, як мед. Щось подібне таке ми читаємо про пророка Єремії. Ми читаємо про пророка Єзекіїля, де пророку було наказано з'їсти книгу. І ці слова входили всередину. Як це було? Чи це було буквально? Чи це символічно, як ми розуміємо, коли навіть є вираз в наших мовах? Він поїдає книги. Він знищує книги. В розумінні перечитує їх, засвоює їх. Щось може в цьому випадку, коли було дано цю книгу апостолу з'їсти, засвоїти її. І Іван це зробив. 10 вірш. І я взяв з руки книгу Анна книжку та з'їв її. І була вона в устах мої, немов мед той, солодка. А коли її з'їв, вона гіркість зробила в моїм животі. Так само, як Анна сказав Івану. Ось такий буде результат. В устах моїх той мед, це можливо, ця солодка надія, яка чекає нас. Ці живі обітниці, які приємні. З тим же часом ця книга і звіщає про суди Божі, які приносять гіркість. Навіть як ми в них не будемо приймати участі, навіть якщо вони не будуть виливатися на землю, або будуть виливатися, коли нас тут не буде, як церкви, але це гірко було для Івана, в його животі. Це було так само з Єзекіїлем, з Єремією, які чули слова Божі, які були приємні для них. Писання так каже, 119 псалом, 103 вірш. Яке то солодке слово твоє, солодше від меду. 19 псалом, 10 вірш. Присуди солодші за мед і за сік щільниковий або мед щільниковий. Слова Божі, вони приємні, але вони часто приносять гіркість, коли
Господні суди йдуть на цю землю. 11 вірш. І сказали мені, ти мусиш знову пророкувати про народи, і поган, і язики, і про багато царів. На цьому не кінець, тому що це тільки 10 розділ. Ще перед нами 12 розділів. І перед нами сьома сурма, про яку говорять ангели, про яку звіщено нам в цій книзі. Ось вона має залунати. І під час сурміння цієї сурми будуть відкриватися більше судів на цю землю. Господь часто наказував пророкам, встань і зробуй це. Встань і зміряй храм Божий. Пророкуй про ці кості, коли прямо було повеління для них. Господь каже Івану, ти знову мусиш пророкувати. Ти будеш більше говорити, те, що я тобі покажу. І ми далі візьмемо 11 розділ, який нам говорить про два свідки, особливих свідків. Багато тлумачень, що це за свідки, які з'явилися якби з нікуди. І вони будуть наділені величезною владою. І вони будуть свідчити. І їм буде заподіяна смерть. І потім вони воскреснуть. Але це в наступному нашому вивченні. А зараз прославимо нашого Бога, вставши наші ноги. Амінь. Господь наш Бог, благословене ім'я Твоє. Твоє слово солодке, Твоя благодать дивна, але які гіркі суди Твої на тих, хто непокірний слову Твоєму, Господь і Бог наш. Я прошу Тебе, благослови нас, благослови наших слухачів. І я прошу, подай Твою милість для тих, хто ще Тебе не пізнали, щоб їм відкрилося, щоб зрозуміли Твою правду і прийняли Тебе як Спасителя, як свого заступника. А Писання Твоє каже, що віруючий в мене на суд не приходить, а переходить від смерті у життя. Господи, прослав ім'я Твоє святе, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.